Валентина Максимчук мешкає у будинку на проспекті Миру, 86. Розповідає, його обслуговує керуюча компанія «Домком Хмельницький» та 2 роки надає їм послуги. Каже, за цей час тарифи компанії збільшились. Лічно, у мене 47 метрів, я плачу 156 гривень. Ага. А починала я платити, було 95. Валентина Максимчук проживає на 5-му поверсі. Каже, після ремонту даху в квартирі стало холодніше. «Домком як нам ремонт зробили? Взяли. Домком як нам ремонт зробив? Був шар 15 сантиметрів утеплювача, потім був вже сам дах. Домком взяв, все зняв і наклеїв просто єврорубіроїд. Стало ще холодніше, ніж було». Жінка додає, 28 жовтня будинок опалювали, наступного дня опалення вимкнули. «Запалили, відключили, тому що кажуть, що у нас не готово. У нас тече вентиль». Мешканка будинку на проспекті Миру, 86, Наталія Тереконь, каже, аби не було підтоплення, жителі за власні кошти поміняли частину труби у підвалі. Жінка додає, на 5-му поверсі будинку тріщини під стелею. На них працівники управляючої компанії поставили маяки. Анатолій Борщенко мешкає в будинку на Старокостянтинівському шосе 3А/1. З рік ми воюємо з домкомом для того, щоб вони нам якось допомогли. Слава Богу, каналізацію зробили. В кінці закінчення роботи каналізаційних магістраль, яка йде в підвалі будинку, поржавіла, тому що до того було багато води, і вона поржавіла, її прорвало. Коли ви зверталися в домком, що вам відповідали? Просто обіцянки. Через 2-3 дні, через тиждень. Анатолій Борщенко додає, чекати не можуть, бо будинок має тріщини та може завалитись. Тому на ремонт підвалу мешканці самостійно зібрали кошти. Ми кошти зібрали навіть, щоб зробити взагалі ремонт в підвалі. Ну, якусь трубу купити, якийсь цей. Ну, наскільки домком, правда, відмовився, сказали, що ви проплачуєте, на вашому рахунку будинку є кошти, і ми за кошти будинку будемо виконувати. Ну, вони подали заявку водоканал на трубу, а кошти не перерахували. Заступник Хмельницького міського голови з питань житлово-комунального господарства Анатолій Нестерук каже, мешканці можуть обрати іншу керуючу компанію. Саме більше скарг надходить поки що в міську раду і до виконавчого комітету, це від приватної компанії «Домком», яка обслуговує мікрорайон «Виставка». Вони конкурс виграли, але, на жаль, ті обіцянки, які обіцяли, воно не завжди підкріплюється конкретними справами. І право мешканців вибирати зараз управителя. Міська рада, тільки виконавчий комітет один раз призначає, і ми свою місію виконали в 2018 році. Після цього кожний житловий будинок сам вправі визначити собі управителя, хто буде обслуговувати той чи інший житловий будинок. На обслуговуванні керуючої компанії «Домком Хмельницький» знаходиться 123 будинки, каже представник компанії Анатолій Яблуков. Житловий фонд дуже багато часу обслуговувався не досить належним чином, то на сьогодні пріоритет віддається тим будинкам, де дуже складна ситуація. В ціні на послугу управління, в розрахунку ціни, закладався поточний ремонт, який передбачає заміну конструктиву або комунікації до 10%. Анастасія Збродова, Іван Мовчан, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.